У Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького запустили новий проект «Музей та ЗНО». Лекції-уроки проходять у форматі екскурсії. Матеріал підібраний від найдавнішої історії України до 1917 року. Екскурсію розробили на базі питань, які були у тестах ЗНО попередніх років. Перша частина у нас запланована як у форматі екскурсії. А вже ось друга частина, яка стартує дещо пізніше, з середини квітня, це буде вже тема революції. Це буде не лише екскурсія, це буде ще залучення динамічної карти окремо, ще й гри, яка присвячена 100 років революції. У музеї зберігається багато унікальних речей, які характеризують різні історичні події. Наприклад, монети, перша друкована в Україні книга, оригінали документів і багато інших експонатів. Авторка проєкту упевнена, наочність допоможе багатьом випускникам краще засвоїти матеріал. Існує два базових критерії того, як треба організовувати підготовку до ЗНО. Це програма ЗНО. Зараз вона чинна до 2019-го одна, а з 2020-го вже інша. В нашу екскурсію покладено відразу ці дві програми. І це база тестів. Перше ЗНО ще не обов'язково у 2006 році стартує. І ось вже було пробне 2019-го. Все це є комплексом для нашої екскурсії. А експонати виконують роль опорних точок, від яких ми відштовхуємося. Адже тут все ж таки музей висвітлює оригінальну історію, а ЗНО – це історія України. Перший день екскурсії такого формату відвідала випускниця Настя. Дівчина закінчує 11 клас у 9-й школі. Планує вступати до Київського інституту міжнародних відносин. Але певна, що знання з історії України важливі не тільки для іспитів. Ми вчимося історії для того, щоб просто не совершати ошибок прошлого. И она нам в любом случае нужна, чтобы потом развиваться и строить свое будущее, уже основываясь на том, что было раньше. Такі екскурсії у музеї розпочалися з 28 березня. Вони будуть проходити по четвергах, п'ятницях і неділях – з 10 ранку до 16:30 і можуть бути як індивідуальними, так і груповими. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.